Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. У Нідерландах мають визначитися з угодою про асоціацію з Україною до 1 листопада. Голландський парламент напередодні пізно ввечері виніс постанову, у якій зобов'язав своїх урядовців протягом місяця дати остаточну відповідь у цьому питанні. Нагадаю, на референдумі 6 квітня громадяни Нідерландів не підтримали угоди. Проти підписання висловилися 61% з тих, хто голосував. Уряд країни це опитування називав консультативним і необов'язковим до виконання. Напередодні прем'єр-міністр Марк Рютте озвучив іншу угоду. Скоріш за все, не ухвалять. Таке рішення може стати крапкою в європейській інтеграції України. Зустріч у форматі так званої нормандської четвірки таки відбудеться. Діалог міністрів закордонних справ України, Росії, Німеччини та Франції з приводу врегулювання ситуації на Донбасі мав пройти у Києві ще цього місяця. Проте сторони не знайшли компромісу, про що говорити і що підписувати, насамперед через непоступливу позицію Москви. Кремль регулярно звинувачує Київ у зриві мирних угод. Українська аргументація аналогічна по відношенню до федерації. І ось нарешті вдалося знайти певний консенсус. Принаймні, поновити переговорний процес. В адміністрації президента України зауважують, уже ведуть активну підготовку до прийому гостей. І якщо обійдеться без форс-мажору, нормандська четвірка засідатиме наступного місяця. Понад 10 мільярдів гривень від спецконфіскації. Саме на таку суму поповниться державна скарбниця в разі підтримки відповідного законопроекту парламентом. Його мали ухвалити ще влітку, але через велику кількість зауважень розгляд перенесли на нову сесію. Проте час минув, а неодоп працювання залишилося. Повернути награбоване. Закон про спецконфіскацію грошей, вкрадених за часів Януковича, Верховна Рада може розглянути вже наступного пленарного тижня. На цьому буквально наполягає парламентська коаліція. Досить серйозна сума, це біля 40 мільярдів гривень, які наша фракція пропонує дуже чітко і конкретно передати у державний бюджет України, аби уряд України прозоро міг розподілити їх на потреби армії, а також на соціальні видатки. А тепер до процесу пришвидшення роботи депутатів долучився ще й прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Адже в проєкті бюджету на наступний рік гроші від спецконфіскації у сумі 10,5 мільярдів гривень закладено до дохідної частини. Тож урядовці сподіваються отримати позитивне рішення парламенту. Депутати ж наразі одностайності не показують. Ну і так звані закладені кошти від конфіскації майна Януковича, умовно це назвемо. Я хотів би нагадати, що це в основному цінні папери. Як можна закладати кошти від того, що згідно з бюджетним кодексом повинно йти на зменшення внутрішнього боргу? А це в основному цінні папери внутрішнього боргу. Також у нардепів є питання і щодо контролю над використанням конфіскованих коштів. І общество должно увидеть, як будуть контролюватися дані ресурси. З моєї точки зрення, навіть коли відбувається конфіскація, да, то должен бути чіткий счет или тот же самый фонд или агентство, которое будет контролировать непосредственно эти деньги на развитие индустриального парка или на создание рабочих мест по всей территории Украины. Загалом кошти від спецконфіскації планують спрямувати насамперед на фінансування оборонної галузі та підвищення соціальних стандартів. Тож імовірно, що наступного пленарного тижня законопроект таки винесуть на розгляд парламенту. З теплом і без проблем Кабінет міністрів гарантує, на сьогодні жодних причин, які б негативно позначилися на входженні в опалювальний сезон, немає. Однак при цьому глава уряду Володимир Гройсман зауважує, відповідальність за комфорт українців у холоди лежить на плечах не лише центральної виконавчої влади, а й керівників областей і мерів. І якщо хтось на місцях не встиг підготуватися до осені, не варто перекладати провину на найвищих чиновників. Трохи раніше Кабмін затвердив обігрівний графік, визначивши, зокрема, скільки знадобиться газу і вугілля. За підготовку до опалювального сезону несуть відповідальність мери міст, голови адміністрації. І якщо хтось не здатний якісно і вчасно підготувати, не дивлячись на проблеми, які є, свої міста або райони, або областя до опалювального сезону, він просто буде покараний за це, тому що об'єктивних причин непідготовки немає. Сполучені Штати і Росія не домовились про перемир'я у Сирії. Держсекретар США Джон Керрі зустрівся у Нью-Йорку з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Сторони вкотре спробували покласти край затяжним збройним протистоянням, та замість кроку на зустріч кожен лишився при своїх інтересах.
Після тривалих дискусій у Нью-Йорку Джон Керрі та Сергій Лавров виходять до преси ні з чим. Чергова спроба встановити в Сирії мир провалилася. У чому учасники переговорів звинувачують одне одного. Були попытки наших некоторых партнеров сделать так, чтобы лишь односторонние шаги предпринимало правительство, но мы настаиваем и находим поддержку, что шаги должны делать и оппозиционеры. За словами министра закордонных справ Франции Жана Марка Еро, Сполучені Штати запропонували Росії посадити сирійську авіацію, аби та не літала над позиціями повстанців. Федерація відмовила. Її такий розподіл впливу не влаштовує. Ми не можемо грати в одні ворота. Росія та режим Асада мають теж робити кроки назустріч. Без їхньої участі миру не буде. Сполучені Штати завжди готові до діалогу та чекають на росіян із конструктивними пропозиціями. Про тимчасове перемир'я в Сирії Джон Керрі та Сергій Лавров домовились на початку вересня у швейцарській Женеві. Та вже за тиждень Дамаск заявив – режиму тиші – кінець. Адже бойовики начебто поновили обстріли. За кілька годин після цього з повітря обстрілюють гуманітарний конвой, що віз продукти і медикаменти до Алеппо. США одразу вбачають в атаці російський слід. Згодом фотографічні докази навела міжнародна група розслідувань «Bellingcat». Кремль запевняє, гуманітарний конвой вразили із землі. Та навіть показують чим. За версією Міноборони Федерації, уздовж колони вантажево курсувала автівка з причепленим мінометом. Після кількаденної паузи ООН поновлює поставки гуманітарної допомоги до сирійських міст в облозі. А Дамаск анонсує нові наступи на Алеппо. Лондон розпочне переговори про вихід з ЄС на початку 2017 року, повідомляють у Міністерстві закордонних справ Великої Британії. На вихід із Євросоюзу держава має 2 роки. Цей термін вказаний у Лісабонській угоді. Однак у Британії сподіваються впоратися швидше, наскільки залежить від складності переговорів. Кількість жертв у катастрофі судна в Єгипті зросла до 115 людей. З дна Середземного моря рятувальники дістали тіла ще загиблих. Паром із мігрантами затонув напередодні поблизу порту Рашид. На момент аварії на облавку перебували понад 600 пасажирів, усі здебільшого нелегальні мігранти із Сирії та Північної Африки. За попередньою версією, човен перевернувся, бо був перевантажений. Врятованих доставили до місцевої лікарні. Водолази продовжують пошуки зниклих безвісти. Прем'єр-міністр Єгипту Шериф Ізмаїл обіцяв покарати винних у трагедії. 4 членів екіпажу вже затримала поліція. У Коста-Риці сталося нове виверження вулкану Турі-Альба. Посеред ночі вогняна гора почала викидати в повітря стовпи диму і вулканічного попелу завишки понад 2 кілометри. На ранок шаром білого пилу припорошило кілька міст довкола вулкану, серед них столиця Сан-Хосе. За словами медиків, висока концентрація пилу та токсичний запах сірки шкідливий для здоров'я. Місцева влада роздає марливі маски насамперед пацієнтами з хворобами легенів і людям похилого віку. Нагадаю, це вже третє виверження вулкану Турі-Альба за цей тиждень. Раніше з міркувань безпеки закрили міжнародний аеропорт Коста-Рики, однак за добу литовище відновило роботу. Потім кажуть синоптики, якщо Турі-Альба не заспокоїться, авіасполучення доведеться знову призупинити. На цьому все. Вам бажаю вдалих вихідних, хорошої осінньої погоди і бережіть себе. До зустрічі!